Буржуйки для захисників виготовляють волонтери в Новомиргороді на Кіровоградщині. Обігрівачі роблять з використаних газових балонів. З арматури виготовляють скоби для бліндажів. Самі груби декорують, щоб ті мали в укриттях більш естетичний вигляд. На таких буржуйках можна приготувати їжу та висушити одяг. Працюють майстри-волонтери зазвичай на вихідних. У їх планах виготовлення приладів, що зможуть працювати на рідкому паливі. Інтернетом поміч і не вміючи руки не болять. Легше спитати, що ми не вміємо. Ми дали клич, зносять нам балони, і з них ми переоборудуємо буржуйки. Досить дорога штука, бо десь до 1000 гривень виходить тільки по матеріалу. Там треба і арматура, і всі ці шиночки, всі ці завісики, все це треба. Час ми не шкодуємо.